Фотографія з присмаком металу. Незвичайне місце для весільних зйомок з'явилося у Дніпропетровську. Завод «Інтерпайпсталь» відчиняє двері для молодят. Тепер кожен може записатися на весільну фотосесію. Розпочати сезон креативних зйомок і провести майстер-клас для місцевих фотографів приїхав відомий український фотограф Едуард Стельмах. Надсучасний найбільший у Східній Європі електросталеплавильник комплекс «Інтерпайпсталь» уже давно став один з наймасштабніших арт-об'єктів Дніпропетровська. Індустріальні пейзажі, зелені пагорби та інсталяції відомого художника Олафура Еліасона. Тепер це все доступно для весільних фотосесій. Сьогодні на заводі проходить майстер-клас по необычній креативній свадебній фотографії. Каждый, кто женился, выходил замуж, сталкивался с тем, что куда же поехать фотографироваться. Фотографы часто предлагают стандартные заезженные места. Здесь есть, в конце концов, индустриальный пейзаж, впечатляющие огромные машины, механизмы. И это все, мы посчитали, может быть отличным местом для того, чтобы красиво, інтересно, необычно сфотографуватися. Розпочати сезон креативних фотозйомок і розкрити невеличкі таємниці світлин у стилі «Треш зе дрес» приїхав відомий український фотограф Едуард Стельмах. «Треш зе дрес» – креативна фотографія предусматривает какие-то идеи, необычные локации. В данном случае завод – идеальное место для такого направления, как «Треш зе дрес». А где считается смысл такого направлення «Убій своє плаття, воно тебе більше не понадобиться». За два дні 50 фотографів Дніпропетровська отримали можливість повчитися у професіонала. Єгор вже 3 роки знімає весілля. Каже, на заводі «Інтерпайпсталь» можна зробити багато цікавих світлин. Дуже цікаво, дуже багато полезної інформації з технічної точки зору, дуже багато інформації про те, як треба бачити кадр. Ну, в общем, дуже багато всього полезного сьогодні узнав. И спасибо Интерпайпу за то, что есть возможность попасть на мастер-класс такого знаменитого фотографа. А ось Дар'я відкрила для себе нові простори для творчого розвитку. Нам би це було б цікаво, спробувати тут пофотографувати свадьбу. Я так зараз йшла, смотрела, то есть, мені кажется, є де пофотографувати. Тому що там можна розгулятися, розгнатися, какой-то креатив нести. Уже з червня, щоп'ятниці та щовихідні, завод «Інтерпайпсталь» відчиняє двері для молодят. Незабутні фотознімки, зроблені на підприємстві, будуть гарними спогадами про свято народження нової родини. Ольга Сидоренко, Дмитро Вронський, Дмитро Солодовник. Деталі.